вітання усім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про те, що відбувається на Закарпатті і що про це розкажуть відомі закарпатські політики. Отже, представляю вам наших гостей. Антон Громовий, голова Закарпатської обласної організації партії «Наш край». Володимир Хименець, голова фракції партії «Наш край» в Ужгородській міській раді, доктор економічних наук. Дякую за те, що в ці передноворічні, передсвяткові дні згодились взяти участь в нашому ефірі. Ну і, власне, ваша партія «Наш край», ви представники саме цієї партії до нас сьогодні завітали, позиціонує себе як партія, яка наближена до представників місцевого самоврядування. З якими проблемами зараз доводиться стикатися представникам місцевого самоврядування на місцях? Маю на увазі, чи вистачає їм коштів, чи вистачає їм повноважень, чи вистачає їм можливостей реалізувати все, що вони хочуть? Пане Антон. Ви знаєте, питання, яке ви зачепили, є дуже непросте і багатогранне. Воно, звичайно, труднощів дуже багато на сьогоднішній день. Труднощі є і у медичній сфері, і в освітній сфері, і в соціальній сфері, і в багатьох сферах суспільного життя. Зв'язано воно насамперед з тим, і ми декларуємо ці речі, і ми будемо їх робити, це усилення влади на місцях, усилення місцевого самоврядування, децентралізація в повному її значенні, розумінні, як це відбувається у розвинутих європейських країнах. Тобто, по суті, передача повноважень, реальних повноважень на місця. Воно має під собою підґрунтя в плані передачі і фінансування, і надр, і управління надрами, і управління землею, на яких знаходяться села, міста, і можливість приймати рішення, обіцяти, залучати інвестиції і здійснювати в повному обсязі всі ті можливості, які вони мають мати реально на сьогоднішній день. Чого на сьогодні не вистачає місцевим представникам влади на місцях, саме обраним представникам органів місцевого самоврядування? Пане Володимире, пане Антоне, ви як представники депутатського корпусу, так, Ужгородської міської ради, напевно, ну і, власне, як економіст, да, що напевно, скажете? Напевно, потрібно сказати про те, що представники органів місцевого самоврядування, вони представляють як політичні сили, так і представляють певні виборчі округи. І враховуючи те, що трошки можливості з'явилися у місцевих бюджетів по фінансуванню, по збільшенню, якщо ми будемо говорити про бюджет Ужгорода, то порівняно з тим, який він був 10 років назад, він збільшився в 5 разів у гривневому еквіваленті, то у кожного депутата є власні якісь проблеми округів, він їх намагається піднімати, а можливості їх вирішувати є обмеженими, тому що влада є все ж таки навіть в місцевих органах самоврядування централізована більш-менш, є, скажімо, міські голови або сільські голови, або голови ОТГ своєю більшістю, які мають власне бачення проблематики і направляють фінансування за цим власним, так би мовити, баченням. Тому депутати, перш за все, органів місцевого самоврядування зіштовхуються з тою проблемою, що у політичних сил нема такої консолідації для вирішення якихось загальних проблем і для того, щоб вибудовувати для себе якусь стратегічну мету. І тому ми бачимо це на прикладі, скажімо, багатьох населених пунктів нашого краю і багатьох населених пунктів всієї України, що розвиток відбувається за якоюсь безсистемною хаотичністю. Ми говоримо про те, що нам потрібно на сьогоднішній день якесь просторове планування. Що мається на увазі? Що треба оцінювати ситуацію на декілька років вперед, планувати собі як розвиток територій, громад, так і розвиток всієї держави. Тому що от зараз, скажімо, є позитивне таке зрушення, нам уряд наш дозволяє вже планувати бюджети на 3 роки вперед, так? З тим, що не будуть забиратися кошти і так далі, що будуть якісь об'єкти переходити з одного року в інший, і це позитивно. Тому що ми з вами знайома нам ситуація, коли в кінці року якісь перевиконання бюджетів не сходять в органи місцевого самоврядування, а виконати ці роботи нема ні часу. Ну, це такий нонсенс, який вже десятиліттями відбувається в нашій незалежній країні. Да?
маса проблем, яких накопичилися, і якщо нам здається десь, що ці бюджети наші, вони значно збільшилися, так паралельно з тим і збільшується кількість статей видатків. От. Скажімо, нема усвідомлення іще у багатьох представників місцевого самоврядування, що робити з тими повноваженнями, які їм на сьогоднішній день держава може делегувати. Ми бачимо, більшість представників місцевих органів самоврядування вважають, що децентралізація – це виключно збільшення місцевих бюджетів за рахунок перерозподілу надходжень. Да? Там, скажімо, ПДФО. Ми знаємо, що у нас місцеві надходження – це на 70%, приблизно 65-72% в різних, скажімо, органах місцевого самоврядування – це податок на доходи фізичних осіб, да? То і він є основною частиною надходжень. Да? То децентралізація, скажімо, і якраз збільшення повноважень органів місцевого самоврядування – це не тільки фінансова частина. Це великий комплекс всіх можливостей і проблем, про які мало хто говорить. Тому що якщо ми візьмемо, скажімо, досвід сусідніх країн, тієї ж Словаччини, там децентралізація відбувалася таким чином, що органам місцевої влади передали понад 400 повноважень, які забрали від обласного рівня і республіканського рівня. Тобто це принцип так званої субсидіарності, про що ми говоримо, що органам місцевої влади дають ті повноваження, які вони самі здатні взяти на себе. Да? В той же час, наприклад, зовнішньополітичні і зовнішньоекономічні питання від місцевих органів забрали. Немає права, скажімо, якась районна рада чи міська рада підписувати угоди з закордонними якимись партнерами без дозвілу Міністерства закордонних справ. Це прерогатива державна. Тобто є чітке ранжування тих, скажімо, повноважень і можливостей, які можна давати в місцеві органи, а які треба забрати. Якщо ми говоримо не тільки про фінанси, ми говоримо про всі ресурси. І на сьогоднішній день держава говорить, що ми вам дамо землю, ми вам дамо надра, ми вам дамо ліса, воду дамо. То скажіть мені, будь ласка, чи готова на сьогоднішній день якась об'єднана територіальна громада, ми не говоримо про якусь, це об'єднання декількох населених пунктів сільських, взяти на себе повноваження, розпоряджатися цим ресурсом з урахуванням наслідків. Наскільки свідомими вони? Наскільки свідомо, чи готові ці органи місцевого самоврядування брати на себе ці повноваження, з однієї сторони. З іншої сторони, виникають питання такого характеру, коли ми даємо органам місцевого самоврядування призначати головного лікаря чи начальника управління освіти, що є надзвичайно важливим, да, для суспільства, але не даємо повноваження призначати начальника поліції. Скажіть мені, хіба у лікаря менше відповідальності, ніж у поліцейського? Чого ми маємо приймати звіт начальника поліції, не призначаючи його і не фінансуючи? Тобто на освіту і на медицину з держави йде субвенція нам в місцеві бюджети, і ми їх утримуємо. Чому так само вона не йде на утримання поліції? Чому участкового начальника поліції ми не можемо призначати за наслідками їхньої діяльності, звітувати їх, брати з них звіти і відповідним чином реагувати, якби ми їх фінансували, утримали? Це саме стосується судів місцевих, це саме стосується МЧС, пожежників і так далі, і так далі. Це і є децентралізація, не тільки фінанси, не тільки ресурси, які нам земельні або ще щось дадуть у вигляді подачки. У всьому цивілізованому світі орган місцевого самоврядування має керувати повністю всіма напрямками життєдіяльності. Так, є органи наглядові, є прокуратура, є служба безпеки, є армія. Це ті повноваження, які централізовані, держава має ними керувати. Є зовнішні відносини, зрозуміло. Навпаки, треба забирати це з низів, давати наверх. Але такі речі, про які ми з вами говоримо на сьогоднішній день, як поліція, як пожежники, значить, і так далі, це треба дати вниз. І тоді ми будемо мати міцні громади, тоді кожен виборець буде можливість прийти до свого депутата, а депутат встати і питати, чи на сесії, чи якимось, скажімо, своїми іншими юридичними механізмами вимагати звіту від цих працівників.
І тоді, от, тоді буде реально налагоджена державна влада на місцях. От це ми і розуміємо, що ми маємо до цього прийти. Пане Антоне, представників нашого краю є чимало у різних районних радах, скажімо, у міських, у сільських. Як ми бачимо, ситуація досить неоднозначна, тим більше, якщо брати гірські райони. Так? Чи бачите ви вихід із ситуації, коли, наприклад, не вистачає коштів елементарно на зарплату, так? Коли вони не мають фактично повноважень, не мають фінансового забезпечення, і що з цим робити, як з цього виходити? Це складне питання, його не можна вирішити в один день. Основне, чим має займатися центральні органи влади. Для того, щоб вирішувати ці питання комплексно, це треба у тих депресивних районах, так званих, де основним фінансуванням є субвенції, дотації з державних обласних бюджетів, і це єдине, за що вони існують. А також, як казав Володимир, за рахунок сплати податків фізичних осіб, знову ж таки, з боку бюджетних установ, які там є, тому що реально сектор економіки там не працює. Це створення можливостей, залучення інвестицій, створення робочих місць і запуск реального сектору економіки саме в цих депресивних районах. Тобто залучення інвестицій, надання можливості людям працювати, створення робочих місць, щоб запрацювала економіка, яка в свою чергу буде, сплачуючи податки, мати змогу, знову ж таки, при умові залишення принаймні 50% від зароблених державою коштів на місцях, всі ці питання вирішувати самотужки. Ну, власне, ви говорите про створення інвестицій, про залучення інвестицій, створення робочих місць. Наразі як їх створити, адже ми бачимо кадровий голод на Закарпатті, ми бачимо про те, що великі інвестори за останні роки не прийшли в область. Добре, що залишилися ті, які були. Вони не можуть прийти, поки ситуація в країні в цілому є така, яка вона є. Коментувати не буду, всі ми добре знаємо, що відбувається. Для того, щоб прийшов бізнес, щоб прийшли інвестиції, потрібен стабільний економічний клімат. Завдання центральних органів влади – забезпечити саме його. Все решта на місцях люди зроблять. Люди у нас працюють, люди знають, що робити. І гроші шукають спокій, тишу. Вони сюди прийдуть. Україна на сьогоднішній день економічно є дуже привабливою для інвестування. Гроші сюди прийдуть. Забезпечити мир, забезпечити стабільність, забезпечити прозорі правила гри, прийняти низку законів, які унеможливлять будь-який тиск на інвестора і захистять його гроші. А все решта, воно еволюційним шляхом у нас відбудеться. Пане Володимир, ви як економіст, що скажете, що треба робити для того, аби інвестиції, відповідно, створення робочих місць, відповідно, податки, вже виходячи так, з цього залишалися на місцях? Ми виділяємо декілька складових інвестиційної привабливості. І наша область в регіональному вимірі знаходиться досить на високому місці. Ми зараз отримали нові дані, це 6-те місто по Україні. Перш за все, як сказав Антон Олександрович, потрібно створити юридичну базу. Вона, в принципі, є, але ж її треба дещо вдосконалювати. Це перша складова. Друга складова – це багато ми про це говоримо, і не тільки ми. Значить, це корупційне середовище, яке на сьогоднішній день унеможливлює, скажімо, прихід частного інвестора. Треба усвідомлювати, що інвестор, він, перш за все, є бізнесмен. Бізнесмен – це власник грошей. Власник грошей завжди буде зважати на ризики. Тобто територія, яка знаходиться в військовому стані, в якій відсутні елементарні, скажімо, інфраструктурні компоненти, такі як будівництво автошляхів, да, щоб довести, добратися і так далі, де відсутні проблеми, де виникають проблеми з отриманням технічних умов на підключення, на будівництво, де дуже складна процедура будівництва і введення в експлуатацію і так далі, і так далі. Він, зважаючи на ці ризики, буде добре думати, в яку країну інвестувати. Тому ми говоримо, давайте будемо рівняти нас не в розрізі регіонів, а в розрізі європейських країн. Адже ми йдемо в Європу, і кожен свідомий бізнесмен, він буде зважати на ризики, він буде зважати на те, як функціонує фінансовий ринок в цій державі, як функціонує страховий ринок в цій державі, адже всі ризики, вони відповідним чином мають страхуватися. Да? Людина, яка інвестує, вона має мати якісь певні гарантії. І яким чином працює ефективність влади? Як наскільки ефективна є влада в даній країні для того, щоб вирішувати ті чи інші питання. Звичайно, що військовий стан не додає інвестиційної привабливості, і тому мова йде про те, що інвестиції готові прийти в ту країну, де є
скажімо так, незиблеме таке право приватної власності, гарантоване, де є право на інтелектуальну власність, де працюють закони, де нема корупції, і тоді прийде, звичайно, що і інвестування. Нам же, в свою чергу, потрібно зважати на те, що кожен регіон України, він, в свою чергу, має для себе визначити власний пріоритет. Для нашого регіону, звичайно, що таким пріоритетом є туризм і рекреація. Ніяким чином, скажімо, не машинобудування, не хімічна промисловість, як для сходу країни. Ми всі різні, да? І тому треба орієнтуватися десь приблизно на це. Якщо ми будемо говорити далі в розрізі нашої області, то треба для кожного району, кожного міста визначити власну ситуацію, що є, які є конкурентні переваги в тому чи іншому регіоні нашої області. Якщо відбудуться вибори 2020 року повністю на основі створення нових об'єднаних територіальних громад, з великою кількістю повноважень, які на них відійдуть, то потрібно, щоб в цих громадах люди були свідомі того, що потрібно для себе, кожен має визначити свою конкурентну перевагу, де ми міцні, які у нас сильні позиції в тому чи іншому районі для інвестування. Не можу, скажімо, вас не запитати, чи є на Закарпатті ті люди, які готові, які можуть це визначати? Питання і хочемо підійти, що самі органи місцевого самоврядування навряд чи будуть готові для цього. Але існують такі інституції, як Ужгородський національний університет, який має в своєму складі ряд факультетів і ряд інститутів, в яких працюють відповідним чином підготовлені фахівці, які мають надавати ці послуги, звичайно, що на висококваліфікованому рівні, цим новоствореним органам місцевого самоврядування. І враховуючи те, що сьогодні, хто би що не казав, яка би не була складна ситуація в країні, закладен дуже міцний базис під те, щоб відкрити країну для інвестування. Тому що яка би дійсно не була ситуація, як би ми не критикували владу і так далі, і які би не були складні процеси зараз, але створення органів об'єднаних територіальних громад з повними повноваженнями, з наданням всіх можливостей, створення центрів надання адміністративних послуг відкритих, да? Де ми намагаємося уникати цього корупційного елемента контакту якраз, значить, набувача послуг з безпосередньо з чиновником. І це все буде, це вже процеси, які не мають зворотнього шляху. Це дуже важливі процеси, які були зроблені ці кроки, і це дуже позитивно, я рахую. І воно буде йти, і ми маємо навчати органи місцевого самоврядування для того, щоб ми маємо готувати цих фахівців, які будуть здатні приймати ці, ефективно використовувати ці інвестиції, але саме туди, куди потрібно. От для цього і потрібен цей аналіз, де є наші пріоритетні сильні точки, де нам потрібно будувати, які довкола чого. Там є мінеральна вода, значить там мають бути відповідні лікувальні заклади. Там є гірськолижні курорти, значить там мають бути відповідна відпочинкова база. Там термальна вода, значить там треба, і це все треба робити довкола цих об'єднаних територіальних громад, створювати відповідні кластери, залучати туди місцеве населення по обслуговуванню цього персоналу, використовувати нашу величезний потенціал нашої історії, архітектурної спадщини, наші замки, наші, значить, які потрібно, багато яких потребують реставрації, наші церкви і старовинні, наші пам'ятки іншої архітектури. Нема на сході країни, в центрі України, нема такої культури старовинної, яка є у нас на Заході. І тому, якщо ми вже визначили, що Закарпаття має пріоритетом, це є туризм і рекреація, то його потрібно підходити до цього повністю на комплексному рівні. Треба широко дивитися на ситуацію, враховуючи те, які наслідки це буде мати через 10, 20, 30 років. Тобто далекоглядні плани будувати собі. А так як у нас, для прикладу, скажімо, хаотичні якісь розбудови довкола Драгобрата, під'їзду нема, каналізації нема, сміття вивезти нема на чому, як, і так далі, і так далі. Це нема просторового планування, це все треба вибудовувати далеко наперед. Такі самі проблеми має практично і Буковель. Питної води не вистачає, стічні води попадають в потічок, який там, і ми це бачимо, це показують, значить, і певні наслідки. Да, є позитиви, але це треба наперед, органи місцевого самоврядування мають планувати, їх це треба навчити.
І от ми говоримо, що це все потрібно крок за кроком. Є маса ентузіастів в області, є прекрасні люди, які розвивають туризм, фахівці, є люди, які беруть галузево там продукти харчування, значить, виноробство, сири і так далі, і так далі. У нас колосальний потенціал, яким чином це можна використовувати не тільки для нашого внутрішнього туриста, а й для зовнішнього. І підуть, туристи вже йдуть ззовні. Але, звичайно, що от ті обставини, які на сьогоднішній день є всередині країни, вони нам не дають можливості розкритися в повній мірі. Але треба готуватися, іти до цього. І я думаю, що у нас є світле, все ж таки, перспективне майбутнє в нашого регіону. Така, знаєте, у вас оптимістична нотка звучить, але кілька разів у розмові згадали про корупцію, про те, що корупція не дає нам розвиватися. Зараз ми бачимо останній час створено дуже багато антикорупційних органів. Так, чуємо час від часу про гучні затримання, гучні справи. Ми всі розуміємо, що так, це позитивні кроки, але насправді ось людям тут на місцях очевидно відніше. Що робити з тим, аби побороти корупцію? Пане Антоне, що скажете? Щоб побороти корупцію, це дуже цікаве питання. Дуже багато країн багато років шукають ту ідеальну формулу. Я знаю, що складно її знайти, але мінімізувати ці негативні чинники ми зобов'язані. Перший основний момент, за який згадав Володимир, це унеможливити контакт громадян з чиновниками, тому що побутова корупція, вона у нас процвітає, всі про це знають. Створення цих центрів надання адміністративних послуг – це є позитивне зрушення. Також необхідно максимально поширювати інформацію, вона має бути в відкритому доступі. Відкритість інформації про доходи, про всі зміни майнових станів і тому подібне. Це робиться, робиться воно на сьогоднішній недостатньо відкрито. Завжди залишаються якісь можливості для, як то кажуть, махінації, змін і тому подібне. І невідворотність покарання, ця норма, на жаль, на сьогоднішній день в нашій країні не працює. Тому обсяг, в якому має працювати. Якщо ця норма буде працювати, кожен чиновник буде знати, що у випадку, якщо він буде здійснювати такі ганебні вчинки, його кара за ним настане. І, мабуть, це буде той стримуючий фактор, який дозволить нам це питання максимально зменшити. З другої сторони, для того, щоб чиновник середньої, низької ланки, середньої, високої ланки не намагався ці корупційні речі втілювати в життя, мабуть, люди мають отримувати достатній рівень заробітної плати, щоб просто не думати про матеріальну складу, а займатися саме тими завданнями, на які вони там знаходяться. Якщо, власне, ви вже згадали про рівень заробітної плати, дуже багато закарпатців, це в масштабах всієї країни, не тільки Закарпаття, в останні 3 роки виїжджають за кордон, трудова міграція. Що робити для того, аби її зупинити? По-перше, аби тут, на місцях, люди мали достойні заробітні плати, і знову ж таки люди мусять виїжджати, тому що їм потрібно заплатити за комунальні послуги, які є захмарними, тому що ціни не відповідають рівню доходів, не говорячи вже про пенсії, мінімальні заробітні плати. Це, очевидно, яке замкнене коло виходить, так? Так. Це питання, яке ви задали, воно випливає з того ж попередніх питань, про які ми говорили. Високий рівень заробітної плати ми можемо забезпечити тільки у випадку, якщо у нас буде працювати економіка. Якщо валовий продукт буде рости, ми будемо конкурентно здатні, ми зможемо виходити на зовнішні ринки, будемо мати конкурентне середовище внутрі країни, не так, як сьогодні монополісти захоплюють майже всі сфери. І для цього нам, знову ж таки, ми повертаємося до питання залучення коштів в Україну і прозорих умов праці. Тобто захист інвестицій, створення робочих місць. Звичайно, якщо будуть заходити гроші в країну, будуть створюватися робочі місця, будуть будуватися нові інфраструктурні проекти, заводи, фабрики, рекреаційні зони, буде необхідність у людях, які будуть це все обслуговувати, у працівниках, будуть створюватися конкурентне середовище на ринку праці, будуть пропонуватися достойні умови оплати. Це, з свого боку, буде сприяти і в освітній галузі, тобто будуть перепрофілуватися різні заклади освітні, які будуть готувати цих спеціалістів, які будуть потрібні на ринку праці. І тоді люди зможуть повернутися додому і працювати вдома, тому що я думаю, що більшість із них не дуже комфортно себе почуває за межами країни. Добре, скільки часу потрібно країні, скажімо, теоретично, і наскільки це все реально зробити, про ці речі, про які ви говорите? І взагалі, чи реально їх зробити? Безперечно, реально. Ви знаєте, дуже складно казати про якісь сроки. Це відрізок часу немалий,
все залежить від того, який буде супротив з боку опонентів і небажання щось змінювати, тих, хто не бажає щось змінювати, кого все влаштовує на сьогоднішній день. Я думаю, що перші кроки, які ми зробимо, в залежності від перших кроків, тобто створення сприятливих умов, воно дасть поштовх. І в ближайші 3-5 років ми зможемо вже повернути людей додому і унеможливити всі ці моменти. Пане Володимире, щодо повернення людей додому, так, які б вдома працювали за достойну заробітну плату. Чи погоджуєтеся ви з тим, що 3-5 років, декілька років, ви згадували про те, що за 27 років незалежності немає якоїсь чіткої системи розвитку країни? Так, ну, розумієте, якщо взяти досвід, питання дуже багатогранне. Якщо взяти досвід, скажімо, тієї ж Грузії, ми бачимо, що реформи, або зараз Арменії, реформи можуть відбуватися і більш прискореними темпами. Питання полягає в тому, що Україна – це велика європейська країна, і органи державної влади за роки незалежності припустилися великої стратегічної помилки, що не було сформовано єдності країни. Країна поділена навпіл, і свідомість населення, яке проживає на цій території, воно докорінно різниться. Тобто, якщо ми з вами підняли питання трудової міграції, то, скажімо, із тих офіційних джерел, що ми маємо порядка 5,5 мільйонів, 2 мільйони до сих пір працює на території Росії. І вони не бачили іншого життя. Вони бачили Москву, вони бачили Санкт-Петербург, і для них заробітна плата, можливість заробити там $1000 на заробітках, воно є ідеальною формулою. І коли ми говоримо, що нам потрібно брати європейський вектор інтеграції, для них це є якісь слова, які нічого під собою не мають. Якби у нас було розуміння того, що ми маємо єдину країну з однією метою, ми можемо консолідувати націю довкола того, що треба чимось пожертвувати, пройти якийсь певний період, щоб це було свідомо для принаймні 90% населення країни, це би було зробити легко. Але враховуючи те, що є та ситуація, яку ми маємо на сьогодні, то це надзвичайно складна ситуація. Коли ми маємо таку з вами територію, на якій йде трансляція виключно російського телебачення, а ми маємо на сьогоднішній день таку ситуацію, де нема ні української мови, ні українського радіо, ні українського телебачення, то розказувати про якісь європейські цінності і що нам потрібно перетерпіти і змінити напрямок як економіки в першу чергу. Ну що потрібно зробити? Потрібно в першу чергу зробити те, щоб зайшли в виробництво з високою доданою вартістю. Якщо тут будуть такі виробництва, тоді ми зможемо більше заробляти, більше будуть йти відрахування в нашу казну, в нашу скарбничку. Звідки треба платити пенсії, звідки треба платити стипендії, звідки треба платити зарплати і так далі, і так далі. На сьогоднішній день, коли економіка не працює і економіка країни знаходиться в такому стані, що вона надзвичайно дорога в плані енерговикористання енергетичного ресурсу. Ми говоримо про те, що на сьогоднішній день, щоб нам виробити продукції на $1, нам потрібно з вами витратити на 60% більше енергоносіїв, чим нашим сусідям із Словаччини, Польщі, Угорщини, я не кажу вже за більш розвинуті країни. Дуже дороговартісне виробництво нашої продукції. Тобто і вона є неконкурентно здатна. І ті промислові підприємства, де працює на сьогоднішній день дуже велика кількість людей на Сході, їх треба переоснастити. Власники же, от ті ж олігархи, да, про яких ми говоримо, вони в цьому не зацікавлені. Їх влаштовує та ситуація з тими прибутками, які вони мають на сьогоднішній день з цих галузей. І робити модернізацію і переходити на випуск високотехнологічної інформаційної якоїсь продукції для них нема змісту. Ми ще живемо, наша країна, в індустріальному періоді, коли вже весь світ довкола змінився і перейшов в інформаційну площу виробництва. На сьогоднішній день, ну, звичайно, що набагато вигідніше випускати смартфон,
ніж випускати якусь тяжелу металургію, промисловість, ви розумієте, металопрокат, який є основною статтею експорту нашого, да? Або нафтохімічна якась продукція, яка на сьогоднішній день виробляється в Україні і є другою в плані експортного нашого потенціалу нашої країни. Тому для того, щоб люди повернулися, їм потрібно створити робочі місця з високою оплатою праці. Як рішається міграційна криза в Європі? Ну, перш за все, як її можна рішити? Кожній людині краще жити вдома. Це апріорі, це закон. Ну, якщо людина не має можливості вижити вдома, то вона, звичайно, іде, мігрує. Да? Вона шукає, де себе реалізувати. Українці, надзвичайно, працелюбна нація і надзвичайно талановита нація, і це люди, які спроможні конкурувати. Чому Європа нас так не дуже хоче асимілювати? Тому що ми не будемо пригніченими там в Європі. Ми там прагнемо іти і себе проявляти, рости в кар'єрному рості, більше заробляти. Ми звикли ризикувати. Ви розумієте, в економічному плані за роки незалежності українець у світі, він постійно ризикує, він адаптований до стресу. Тобто ця людина здатна досягти набагато більшого в стабільному суспільстві, ніж будь-хто. Тому така людина там конкурентно здатна, вона не потрібна там, а тим більше мільйони таких людей. І тому треба забезпечити, і Європі тій самій потрібно забезпечити тут стабільність. Значить, для цього, перш за все, треба вирішити питання з війною. Тобто треба зупинити агресора, це має світова спільнота вирішити це питання. Треба нам відстояти власні території і розвивати власну внутрішню конкурентноздатну економіку. Але без інвестицій ми цього не зробимо. Ми за роки незалежності вивезли трильйони доларів в офшори. Ну, я маю на увазі наші олігархи. А замість того, щоб інвестувати ці гроші всередину країни. Ми маємо безліч проблем, чекаємо, щоб нам прийшов інвестор. Ми чекаємо мільярд доларів від Міжнародного валютного фонду транша для того, щоб вирівняти платіжний баланс, щоб у нас ніби гривня не пішла, інфляція, щоб її не з'їла. В той же час у нас 4 мільярда доларів нестачі до пенсійного фонду. 100 мільярдів гривень нам офіційно на 2019 рік об'являють, що не буде вистачати в пенсійному фонді діра. Які можуть бути кредити від Міжнародного валютного фонду, мільярд доларів чи два, воно не рішає ситуацію. Тут треба виключно розвивати економіку. І не вирішить цю ситуацію ніякі додаткові, значить, спроби зняти ці гроші з розмитнення машин, чи з продажу нерухомості у нотаріуса, чи ще якісь додаткові оці дрібні, значить, речі, які нам намагаються цю диру залатати, зняти дещо тільки можна. Тільки розвиток конкурентноздатної економіки, високий рівень заробітних плат дасть можливість утримувати на сьогоднішній день пенсіонерів. Ви ж подумайте, яка ситуація в Закарпатській області. У нас є 1 350 000 населення, 330 нехай. У нас офіційно нам дає статистика 167 000 штатних працевлаштованих людей. 167 000. Це стільки у нас є створених, працюючих офіційно людей. 167 000 на 1 330 000 населення. Плюс іще 1030 буде приватних підприємців. Тобто порядка 200 000, які сплачують податки. І вони мають утримувати цю область населенням 1 250 000 населення. Як це може бути? А ніяк, а як ми виживаємо? Ну так от, за рахунок міграції, за рахунок цього прикордону, це наша конкурентна перевага. Човноковий бізнес, да, там хтось поїхав, щось продав, привіз, перепродав і так далі. За рахунок того, що багато людей офіційно не працевлаштовані, але це все має за собою ряд наслідків. Це люди, це росте ціла генерація, яка буде не забезпечена пенсією. Це, значить, люди, які втрачають здоров'я. Вони повернуться з заробітків там, де нема повноцінних сімей. Це діти, які ростуть без батьків. І це ряд маса інших проблем. Тобто ми рішаємо сьогоднішні
короткострокові проблеми за рахунок, як економісти кажуть, дисконтування майбутнього, знецінення майбутнього. Ми завтра з вами отримуємо масу глобальних проблем, про які ми сьогодні не думаємо, але вони прийдуть. І про це треба говорити. Тому єдиний вихід – це розбудова економіки тут. І ми маємо що запропонувати. Я вважаю, що ми будемо до цього питання вертатися ближче до місцевих виборів. Але це все має відбуватися якраз за рахунок, що послідовно відстоює наша політична сила. Це за рахунок того, щоб спускати повноваження на місця, щоб посилювати органи місцевого самоврядування і брати ситуацію в кожному конкретному населеному пункті в свої руки. Тому що тільки такий газдівський підхід, як кажуть у нас на Закарпатті, може вирішити цей комплекс проблем. Тільки там, де є, ми з вами бачимо, де є настоящий сільський голова, газдар такий повноцінний, який має довіру від населення, він здатний взяти на себе якісь певні зобов'язання, да? Він здатний повести громаду вперед. Ну, власне, так ми і підійшли до питання про вибори. Наступний рік буде роком виборчим, і, очевидно, всі будуть працювати тільки на вибори. Колись, ну і зараз, власне, говорили, що неспроста ми цей 40 років водив по пустелі людей, аби змінити ідеологію. Про це, власне, ви сьогодні теж згадали, так? Про те, що потрібно нам щось міняти, потрібно міняти ідеологію. З чим іде наш край в наступний рік, маю на увазі в рік виборчий, в рік, коли будуть політичні баталії, очевидно, перш за все. Наш край пріоритетом своїм ставить саме економічний розвиток країни. Тобто ми не зачіпаємо ні питання релігії, ні питання мов, ні інші дискутивні питання, якими зараз спекулюють, скажімо так, більшість політичних сил. Наша програма, у нас є чітко сформована програма партії, вона націлена саме на ті основні питання, які турбують сьогодні українців. Це залучення інвестицій, це створення робочих місць, це модернізація, усучаснення системи охорони здоров'я, це покращення якості системи освіти, це реальна соціальна допомога тим, хто потребує, скажімо, людей з додатковими потребами, це безпека наших громадян. І ще ряд суспільно важливих питань, які на сьогоднішній день – енергоефективність, енергозбереження, доступні тарифи, створення умов для того, щоб люди навчилися, з одної сторони, раціонально використовувати енергоресурси нашої країни, з іншої сторони, що мали можливість заплатити за ці послуги, які їм будуть надавати. Тобто це будуть основні пріоритетні питання, з якими ми будемо йти до виборця. Ми маємо що запропонувати, у нас є конкретні розроблені і стратегічні, і тактичні кроки, і будемо пробувати, щоб нас виборець почув. Дякую вам. Дякуємо. Дякую за цікаву інформацію, цікаву дискусію і зовсім нестандартний виклад ситуації, який зараз відбувається в Україні. Успіхів вам протягом наступного року. Ну, а нашим глядачам я нагадаю, це була програма «Громадський контроль». Говорили ми сьогодні про те, як, власне, вийти з цієї ситуації, яка склалася в Україні. Тримайтеся, все в нас буде добре.